Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельмошка. Ми на каналі «Одеса і транспорт». І зараз ми розберемося, що відбувалося у небі України у ніч на 11 липня, коли росіяни здійснили повітряний удар дронами камікадзе та балістичними ракетами. А також дещо підсумуємо саме удари дронами камікадзе типу «Шахет» за липень, в тому числі ефективність протиповітряної оборони. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Що ж відбувалося? Отже, минулої ночі росіяни атакували Сумську область двома балістичними ракетами «Іскандер-М», які вони запустили зі своєї російської території. Крім того, з Приморсько-Ахтарську на південному березі Азовського моря вони запустили 6 безпілотників, ударних безпілотників типу «Шахет». Всі ці 6 безпілотників були збиті системою протиповітряної оборони у Івано-Франківській, Львівській, Миколаївській, Хмельницькій областях. Тобто вони всі не долетіли. В Одеську область безпосередньо ця атака не стосувалася, але повітряну тривогу у нас оголошували приблизно з 22:43 по 0:34 ночі через те, що частина цих дронів летіли транзитом з Миколаївської до Вінницької областей, і де їх далі потім збили. Крім того, слід зауважити, що напередодні, в день 10 липня, Одеську область було атаковано під час однієї з повітряних тривог ракетою. У місті було чутно вибух, але жодних наслідків цей удар для росіян не дав, ніякої шкоди завдано не було, тому і офіційної інформації про це також не було. І тепер на завершення трохи статистики по цим дронам типу «Шахет». Їх у липні 2024 року за 11 днів росіяни запускали 6 разів. Це було 3, 5, 6, 7 липня, а також 10, 11 липня. Всього вони запустили 103 дрони камікадзе типу «Шахет», з яких 94 було збито, і ще 3 нейтралізовано силами радіоелектронної боротьби. Таким чином, ефективність саме антишахетного сегменту системи протиповітряної оборони склала 94%. Це добре. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!